Привіт усім! Сьогодні я вам дам відповідь на питання, яке тренування найбільш ефективне для похудання. І це інтервальне тренування. Що це таке? Це чередування силових і аеробних вправ. Тобто, аеробна частина може вмістити собі будь-який вид заняття, який вам приносить задоволення. Це може бути біг, це може бути плавання, активні танці, це можуть бути просто аеробні кроки, тобто кардіо. А силова частина вже містить в собі силові вправи на різні групи м'язів. Ну що ж, сьогодні я вам покажу приклад, щоб ви зрозуміли це. На моєму занятті це буде біг, аеробна частина. Тому перша аеробна частина, я пробіжу ціле коло і тоді вже перейду до силової частини. Добре? Настроїлися? І стараємося темп не змінювати. А тепер силова частина. Беремо гантелі, чи там ви можете взяти пляшки з водою, або ви працюєте над ногами. Я вибрала більше сьогодні, попрацюю над руками. І я працюю над трицепсом. Чітко 50 секунд, не зупиняючись, не змінюючи темп, я працюю над одним м'язом. 50 секунд. І видих. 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 Перепочила. І знову 50 секунд, друга вправа, також на трицепс. Закінчилося. Ми кладемо гантелі і переходимо знову до аеробної частини. Біжимо знову колом. І знову силова частина. Працюємо над грудними м'язами. 50 секунд. Супер. Друга вправа. Відтискання. Широкі. Випад. На грудні м'язи. Такі секунди, 50 секунд. Дуже довгі. І тепер знову кардіо. Побігли. Це вже останнє коло. Останнє силове ми присвятимо біцепсу. Розвертаємо і 50 секунд. Видих. Видих. Трошки перепочили і наступна вправа на біцепс також 50 секунд. Міняємо по черзі. І таких повторів має бути від 5 до 10. Що ж, складно, але це того варте. Не зупиняйтеся відразу, можете перейти на ходьбу або перейти до стретчингу, порозтягуватися, так, це також важливо. Але ми зараз вам розкажемо про переваги інтервального тренування. По-перше, ви спалюєте жирові клітини не лише під час заняття, але й після заняття. По-друге, це не нудно, що для мене не менш важливо, оскільки ви весь час урізноманітнюєте техніку. Третє, це зміцнення серцевої судинної системи, збільшення витривалості. Ну і, звичайно, що у вас покращується метаболізм. Що найкраще в інтервальному тренуванні? Те, що ви знімаєте зайву вагу і не спалюєте м'язи, оскільки у вас є силова частина. Щоб був максимальний ефект від тренування, не менш важливо те, що ви будете їсти після заняття. Тому харчуємося через 1,5 години після заняття і вживаємо білок. Воду можна вживати під час цілого заняття. Тільки відчуваєте спрагу – попийте. Ну що ж, я вже розігрілася, хочу позайматися ще. Якщо у вас є бажання, приєднуйтесь!